Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російські окупанти не завдають ударів по центрах ухвалення рішень в Україні, оскільки побоюються реакції у відповідь із боку західних країн. Таку думку в інтерв'ю засновнику інтернет-видання «Гордон» Дмитрові Гордону висловив український військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов. Якщо завдати удару по центру ухвалення рішень, як вони обіцяють, цілком можливо, що ті самі Сполучені Штати можуть так само відповісти. Тим паче, що озброєння західних країн чудово дає змогу здійснити, припустимо, повітряну прогулянку до Москви і назад, сказав Жданов. Він припустив, що російська система протиповітряної оборони не зможе зреагувати, якщо американські винищувачі-бомбардувальники F-35 у стелс-режимі, тобто в режимі невидимки, прогуляються повітряним простором Росії. Жданов переконаний, що окупанти не завдають частих ударів по Києву, де перебуває найвище політичне і військове керівництво України, з кількох причин. Для авіації місто недосяжне, бо воно у глибині. Другий момент. Під Києвом система ППО працює. Його треба прикривати, бо це величезний транспортний вузол. Ну і ще один момент. Якщо почнуть руйнувати Київ, тоді руйнуються скрипи. Руйнується ідеологія цієї війни. Вони ж хотіли Київ узяти як «мать городов русських» і переписати історію. Зробити, що ця альма-матер народила таку могутню і велику Російську імперію. А якщо вони рознесуть місто, то що залишиться від тієї ідеології, яку вони намагаються натягнути на те, що є сьогодні, пояснив експерт. Він також припустив, що і для Російської Федерації є якісь норми і правила ведення воєн. На День Незалежності, у принципі, ракетні удари були, але такі – 190 тривог було, 200 літаковилітів, і ракет випустили 6 чи 8 усього-навсього. У Росії теж розуміють, що якби вони завдали удари по Києву в День Незалежності, то вони стали б притчею во язицях усього світу як країна-агресор, сказав Жданов. Гордон уточнив, чи справді це хвилює країну-агресора. Ну не скажіть, є ж якась перспектива. Якщо злочини в інших містах, вони можуть усе це приховати і просто діяти за принципом «переможців не судять», то тут пояснити ніби свій злочин практично неможливо. Тим паче тут, напередодні Дня Незалежності, був президент Польщі Анджей Дуда, ще хтось приїжджав із політиків, сказав експерт. Також Олег Жданов вважає, що російські окупанти найближчим часом не будуть готові атакувати Миколаїв, незважаючи на те, що перебувають на невеликій відстані від міста. Експерт розповів, що російські окупанти зараз перебувають на кордоні Херсонської та Миколаївської областей. Я не знаю точно, скільки там відстань від кордону області до самого обласного центру – 20 кілометрів або 30 кілометрів або 10 кілометрів. Але знаю точно, що вони стоять саме на кордоні. Там розмежування йде кордоном областей. Цілком можливо, що від кордону області і є 20 кілометрів до Миколаєва, припустив він. На таку думку Жданова, перші результати українських контрнаступальних дій на півдні вже помітні і полягають у тому, що найімовірніше, російське командування відмовилося від спроб наступу в бік Миколаєва та Вознесенська Миколаївської області, і тим паче Кривого Рогу Дніпропетровської області. І найімовірніше, вони переходять до глухої оборони. І в міру вогневого впливу з нашого боку авіацією та артилерією ми знижуватимемо їхні бойові спроможності до того моменту, поки вони не почнуть тікати або здаватися в полон. Про наступ російських військ на південно-бузькому напрямку я би поки зараз не говорив, оцінив експерт. Водночас Жданов зазначив, що теоретична ймовірність наступу на Миколаївському напрямку є. На користь такого сценарію свідчать періодичні штурмові дії на окремих ділянках, якими російські окупанти перевіряють міцність української оборони. Але я думаю, що навіть у Генеральному штабі Росії розуміють, що за такої умови логістики, яку ми їм створили, говорити про якийсь наступ неможливо. Основні зусилля вони зосереджуватимуть не на Миколаєві, а основні зусилля вони зосереджуватимуть на Слов'янську Донецької області. Їм кров із носу потрібен Слов'янськ, підсумував Жданов. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.